Луцькі прикордонники зупинили автомобіль, в салоні якого виявили понад 40 тисяч пачок контрабандних цигарок. Подія трапилася в автомобільному пункті пропуску піща, що на українсько-білоруському кордоні. Про це інформує Державна прикордонна служба України. Переміщував вироби громадянин Білорусі у конструктивних особливостях свого автомобіля, запасному колесі, тайнику, облаштованому в місці для ніг пасажира, аптеці, ящику для інструментів під пасажирськими сидіннями. Усі сигарети конфіскували прикордонники у встановленому порядку. Наразі вирішується питання щодо вилучення. І автомобіля як засобу переміщення контрабандного товару за попередню інформацію, вартість конфіскованих цигарок близько 1 мільйона гривень. Правопорушнику загрожує штраф, який дорівнює 100% від вартості конфіскованого товару. Крім того, чоловік може залишитись без автівки.